Цю акцію ми поширюємо на дітей всього шкільного віку, тобто з 1 по 11 клас. Просто ми розробили різні опитування для молодших школярів і для старших школярів. Згодом вони складають рейтинг міста, і ми влаштовуємо круглий стіл для директорів шкіл, для батьків, для голів батьківського комітету та для учнів, на якому буде презентовано власне результати цього опитування. З початку наступного року ми запускаємо ряд заходів в школах. Це є бесіди з психологами, соціальними педагогами, перегляд тематичних фільмів, які спрямовані на зниження рівня булінгу серед школярів міста.